можемо втриматися, бач, ми одночасно з Нікою і поміряти нам хочеться. Якщо ви дозволите, ми на Віталіка ось поміряємо. Це щось таке коротеньке. Це женський, я думаю, що не дуже буде красиво. Йому личить, йому личить. Тримай чілочку, тримай чілочку. Він постійно мріє про довге волосся, розумієте? Вау! Ну, що ти кажеш? Це клас. Я думаю, це твій клас. Це мій колір, тільки трошки підстрижене волосся. Що ж ти ж? Наші натуральні парики дають можливість дихати. Тобто під париком можна лічити волосики, пользуватися всякими маслами, які ви говорили. Тобто не треба красити його лишній раз феном, лаком. А мити шампунем теж можна, так? Парики? Так, звісно, обов'язково. Парик потрібно мити шампунькою і бальзамчик. Це ми питаємо волосся для того, щоб він був красивий. Я хочу поміряти цю перуку вже з готовою вечірньою зачіскою. Тобто якщо у мене, скажімо, немає обмаль часу, немає години, щоб зробити укладочку. Ось дивіться, я беру свій колір, абсолютно мій колір.